Tu некотори ромські роми із пістолетами ходять, видите, із мене встрілив, ну, в голову попав мені, у машині. І дитині попала пуля в голові, резинова. Витащили солове резину. І це було, чуєте, у 14-го. Я поїхав за невістку в Чорнотисово і за сив дитину, і за сином. І там ще один хлопчик був 9 років, 7 років. Всі вони знаходилися у вас? Ну в машині, І я їхав додому, вже 9 годин вже було місцевого времени, около 9 годин місцевого времени. Так, 9 годин було. І жінка мені подзвонила, що якісь роми прийшли у ті з табора, знаєте, п'яні, десь 7-8 чоловік, чуєте. Тот, один тот старший в них якийсь Льоша з пістолетом, там почав буянити, звідати мене, а не знаю чого мене, я не знаю. Приставав прикладав до голови пістолет жінці, невістку мою другу там таскав за волоси, ударив її. Скільки їх прийшло до вас? Десь 7-8 чоловік. На машині, ну він їх привіз. На вулиці Мала Польова? Так, на вулиці. Хоча вони дзвонили, раз-два дзвонили на міліцію, бо на міліція щось не приходила так скоро, я не знаю. Коли я вже прийшов, вже у крові вісім був вже, лише туди прийшла міліція, чуєте. Бо я коли, ну то я прийшов узнати, що він приходив до мене. Я не йшов битися, бо з дітьми двоє діточок із сином, і ти битися. Я знав того чоловіка, я знав, бо я общався так, не, ну, гаром по натрою, знаєте, ну, знаєте, так, не. Здрастуй, привіт, і все. Я пішов повідати, бо якраз тут і міхав, та зайшов їм туди. Він як уліз із машини, та й тут і з цим чоловіком тут. Ну, і сразу, а я бачив, що в нього в руках пістолет, у мене опущено було стекло. Каже, твоя жінка мені сяк, говорить, так. Ви не виходили з машини? Ні, та де, ніхто не виходив з машини. Ну, почали там, він почав буянити, кричати. Кажу, ти що кричиш, я що, тобі винен щось, або я тобі довжен, або ти мені довжен. Каже, твій син там наговорив когось там, або побили його якогось родственника. Та при чому тут я і моя жінка тут? Я в Чорнотисі вже роки не був. Мені стріляли сюди, знаєте, я на несколько секунд лише, знаєте, потеряв. Або десь з півдорого метра стріляв, чуєте. І потім почав всяку дну стріляти, і дурний, і таке було. Ну, п'яний був, я бачив, що він п'яний був. Ну, і почав стріляти, а дитина сяк була на задньому сидінні у руках у невістки. І так і попала, видите, сюди у голову, і тут утягнули резиновий патрон, то пулю потащили. Воно то там до діла пришито. Там. Сам потерпілий поступив у стані середньої важкості із вогнепальним пораненням, імовірно, травматичного пістолету лобної ділянки, не проникаючи до черепної коробки, рівно так само, як і дівчинка із їхньої родини. Так само вогнепальне, не проникаюче поранення потиличної ділянки. Наскільки серйозні ці ушкодження і чи вже виписалися зараз ці люди? Люди ще не виписалися, але вони готуються до виписки. Станом на сьогоднішній день стан їх задовільний. Повторююся, що вони готуються до виписки. Травми, і, звичайно, вони серйозні, тому що ніхто не знає, якої сили йде постріл з цих, як нам відомо, травматичних пістолетів пластиковими кулями. Але попадаючи в дані ділянки організму, вони можуть спричиняти і серйозні наслідки. Лікування їх проводилося, це первична хірургічна обробка рани, видалення сторонніх тіл, в даному варіанті куль, які попадали підшкірно, і антибіотикотерапія обезболюючі. Слава Богу, що все минулося добре, повторюється, що їх стан задовільний, і вони готуються до виписки з відділення. З 14 на 15 число квітня місяця у Виноградові, ну, в чергову частину райвідділу поступило повідомлення від молодої дівчини, фактично це невістка нашого потерпілого, з приводу того, що до них додому заїхав їх односельчанин або мешканець міста Виноградів, знайомий їхній, з претензіями з приводу того, що от її тесть наніс тілесні ушкодження
нещодавно в селі Чорнотисово його племяннику. Тобто він прийшов розбиратися, виясняти стосунки, але він був випивший. І був він не один, було їх кілька чоловік. Це ж громадяни ромської народності. Більшість, всі вони були ромської народності в кількості 5 чоловік. Всі вони пізніше нами були встановлені. Фактично події відбувалися буквально 20 хвилин, 25 до півгодини. Ну, жінка пояснила, що отчима тестя нема, а він відсутній буде пізніше, на що вже теперішній наш підозрюваний погрожував даній громадянці пістолетом, як вияснилося пізніше, це травматична зброя, яку мав при собі. Після чого поїхав, скоріше всього, додому до себе. Невістка перезвонила батькові своєму і повідомила про те, що приходив такий-то сусід. Вони живуть неподалеко, неподалік на сусідній вулиці Острозького. Це була подія на Малій Польовій, по орієнтовно близько 10:30, так, за київським часом. І вже фактично цей отчим поїхав прямо до них на адрес, їдучи з Чорнотисова зі своєю сім'єю, жінкою, дитиною. Тесть. Із двома синами. Він під'їхав на Островського на адрес нашого сьогоднішнього підозрюваного, прагнучи вияснити, що за обставини, що за пригода, чому так сталося, що до нього додому приїхали зі зброєю, погрожували його, скажімо, сім'ї. Однак події відбувалися дуже швидко. Наш сьогоднішній підозрюваний, на ім'я Олексій, вихватив пістолет, який був опять же при ньому, підбіг. Автобус зупинився, мікроавтобус зупинився біля воріт нашого, на Островського, нашого сьогоднішнього підозрюваного. Підбіг до автомобіля і, погрожуючи розправою, здійснив кілька пострілів в бік автомобіля, скажімо, у вікно водійське, за кермом сидів. В результаті чого пан Балох отримав тілесні ушкодження у вигляді там поранення від травматичного пістолета в ліву сторону голови, а в автомобілі сиділа ще його внучка, яка дочка маленька, яка теж отримала тілесні ушкодження у вигляді непроникаючі рани потилічної частини голови. Скажіть, тобто, будь ласка, чи можна такою зброєю вбити людину? Якщо з близької відстані стріляти в голову або в якісь життєво важливі органи, то можливо. Тобто, якщо це попасти в око, в голову, кудись в районі візка, то вона може і вбити. Тобто, в даному випадку... Він міг вбити оцих людей? Думаю, що так. Угу. Єдине, що передбачає стаття? Ну, скажімо, даний чоловік був затриманий нами буквально негайно, хвилин за 15 після того, як сталася ця подія, в зв'язку з тим, що група виїхала негайно по місцю проживання на Польову. Там отримали інформацію, що хто приїжджав, де сталася яка пригода, і наша група швидкого реагування виїхала на місце на Островського, затримала його і ще двох чоловік, які, ну, не затримала, а доставила в райвідділ ще двох чоловік, всього трьох чоловік, з якими пізніше ми працювали з метою встановлення всіх обставин даної події. І нами до ранку був задокументований факт фактично незаконних хуліганських дій з боку громадянина Олексій. Вилучено пістолет, про який знаходився при ньому. Пізніше ми з'ясували, що це газова зброя, яка зареєстрована була за ним, однак вона перероблена і стала травматичною зброєю, яка могла стріляти як спецзасобом для відстрілу гумовими кулями. Саме такі гумові кулі, кілька куль залишилося ще у пістолеті. По даному факту в тої жіночі було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань кримінальне провадження. На ранок ми звернулися в прокуратуру з підозрою по даному громадянину і в обід вже відвезли його в суд з метою обрання запобіжного заходу. 296 частина 4 стаття Кримінального кодексу передбачає відповідальність у вигляді від 3 до 7 років за взяття під варту і відповідальність арешт строком від 3 до 7 років. Це тяжкий злочин. Хочу зауважити, що суд наше клопотання задовільнив частково і надав йому домашній арешт, під варту його не взяв. Станом на сьогодні ми проводимо перевірку дотримання ним умов перебування під домашнім арештом. В разі, якщо не буде порушено умови перебування під домашнім арештом, то ми будемо мати
право, підстави звертатися до суду з метою поміняти запобіжний захід, все-таки його забрати, взяти під варту. Цей громадянин раніше судимий за скоєння інших злочинів, але на сьогоднішній день судимість у нього погашена. Ну, ми за добу зробили багато, пред'явили підозру, призначили всі необхідні експертизи. Думаю, що якщо у нас експертизи будуть по зброї дактилоскопічні готові до кінця місяця, то ми будемо направляти буквально протягом 2-3 тижнів максимум справу до суду. Що можете сказати з приводу того інциденту, який стався тут у ніч 14 на 15 квітня? Вони побили мого племянника і вони чули, що ми хочемо заявити їх на міліцію. І вони сюди прийшли на розборку. Кого то вони? Болок. Шонін прийшов, його син, Корнел, його син. І з бітами зайшли у двір. Жінка була вдома, як я прийшов у магазин. Я прийшов із дому, з магазина, вони тут у дворі стоять із бітами і з жінкою говорили. Я зайшов, позвідав їх, кажу, що вам треба, кажу. Каже, ти хочеш йти на розборку, кажу. Кажу, я не хочу йти на розборку. Ну, люди, типа, казали, що це можна все, ну, типа, розібратися. А вони казали, що вони прийшли на розборку. Вони жінку там угрожали, той, коли вони були у дворі з бітами. Жінка поняла, що вони йдуть на мене з бітами, бити мене. Вони говорили ліцензійними словами там. Та жінка винесла мені пістолет. Хазу. Йшли на мене бити. Ту з дубинами, їх троє стояли. На машині прийшли. Бусик. Жінка винесла пістолет. Я взяв, кажу, йдіть вон. По-доброму, кажу, із двора. Вони не хотіли, вони йшли мене бити, там пугали, там типа каже, цей Шоні каже, я ти кажу, рот поєбу зараз з цим битом, кажу, уб'ють, каже, хоч те пістолет, ну я тебе, каже, той завалю, каже, уб'ють, ну голову ти розбив, каже, він все, що ти думаєш? Той каже, племянник сам пішов у Чорнотисово, і він типа почав сам, ну, а його били четверо. Ну, що ти, каже, думаєш заявляти, кажу. Каже, чоловіче, я не знаю, давай завтра це вопрос рішимо, та йди вон, кажу, із двора. Він не хотів йти з двора, вон, я вистрілив два рази вверх, типа предупреждав їх. Вони вийшли з двора, той стояли із битами і везли двора. Один хотів мене, ти з Шоні, хотів мене ударити із битою, я взяв, ударив його, він сів у машину і пішов у напрямку в ту сторону. Там хоч перекрито, але як там перейшов, я не знаю. Пішов ту сторону. Поліцаї прийшли десь через 10-20 минут, десь щось таке було. І мене взяли. Вони прийшли сюди на хижу. Ну, я не видів там дитину, або там жінку якусь, там нікого. Ну, я не замічав там. Коли ви стріляли, вони були в машині чи були на вулиці? Вони були у дворові. У дворові були. А як кажуть, якась дитина, жінка якась там була з дитиною в машині, ну я не видів, вони стали, везли ворота, та я ніяк не видів їх. Ви скільки пострілів ви зробили? Зробив дві постріли. І всі постріли в небо? Так, да, от взяв, вистрілив. Ну а яким чином тоді куля попала йому в чоло, ну, я, а дитині вкотилися? Її чоло не ударив, я ударив її чоло. Ага. Я його ударив, коли він йшов на мене бито, я взяв, ударив його. Ну я в нього не стріляв. Ну я не знаю, може попав десь і пуля пригнула у машину, але я то не знаю, як воно було. Може вони самі вистрілили дитину, що було на мене. Може вони самі взяли, та на суді це було там записано, типу огнестрільне оружие. Було там читали щось таке, якийсь осколок винімали та. Не казали, що травматика або щось таке. А відкуть у вас газовий пістолет? У мене є, розрішення на нього. Я купляв його в магазині. Тають, там б'ють, без проблем залітають, там б'ють, все. Там навіть не звідають. Там вони заходять та й б'ють. Там є ціни, там, та, може, теж там зняти, вони скажуть. Вони заходять, б'ють насмерть. Безпредельчики. Після того, як мене поліцаї забрали, вони прийшли десь 30 чоловік сюди. Ворота зламали, сусід зробив ворота, все побили. Жінку теж побили, їх було десь 30. Вони після того, да, як мене забрали поліцаї. Ну, а я вже був у райвідділі. Вони побили і угрожають, що прийду сюди, типа будуть стити. А за що? Вони не прийшли. Вони були п'яні теж. Вони не прийшли. Ви п'яні були в той час? Ну так, випив, дві пиво.
Вони прийшли сюди, вони нічого не такого не з'їдали, вони ж просто угрожали ліцензурними словами до мене, до моєї жінки. І не, ну, типу, напугати хотіли, вони не хотіли все розібрати там по-людськи, там що до чого. Вони просто угрожали і все. Я їх хотів вигнати з двора, там кажу, йдіть вони з двора, та є на то, кажу, день там, завтра там, кажу, прийдете та поговоримо. Вони... Ну, туй вони не хотіли. Ви заходили до невістки цього, да, було? Так, да, як я йшов там, пацан каже, остановися, там, може, позвідаємо, за що то було, типа, його били. Я остановився і звідаю чоловіка, кажу, я ваш чоловік. Каже, не є вдома. Ну, я сів в машину та прийшов сюди, а вони вже туй були. Вони вже не чекали там, прийшли на розбор. Я, чоловік прийшов той час, коли вони прийшли у магазин. Я була сама вдома. Вони відкрили ворота на мене. Та абсурдними словами мені всякої, казали, де твій чоловік? Кажу, чому чоловік пішов, кажу, у магазин? Вони кажуть, а коли він прийде? Кажу, я не знаю, коли він прийде, або кажу, прийде. А вони то кажуть, тепер, каже, і тебе уб'ємо і місті з твоїм чоловіком. І чоловіки теж, і тебе теж. Кажу, а я мовчав, я ревала, кажу, чого, за що? Каже, може, ви, кажу, знаєте, це все, каже, коли, каже, я вас буду тут забивати. Забивати? Той час чоловік зайшов, а вони тут коло подвір'я мого стоять. Каже, мій чоловік їм, каже, що ви тут робите? Каже, ми прийшли до тебе на розборку. А чоловік каже, за що? А чоловік, а вони кажуть, і кіть каже, я ти, каже, маєш, ну, паскудними словами, мій, каже, ти, кажеш, за що, каже, за племянника, ну, за племяннику. Застає. Він за племяннику. Хто він такий? Каже, мій чоловік, вони, ко ти такий, що ти, каже, такий, каже, на, ну, крутий. Каже, Льоша, я не крутий, а ви, каже, на що прийшлися до мого ворота, каже, розборку зробити. А вони потім узяли ті біти і Шоні, Корчика. Не Шоні, і Корнілка, і Шоні. Там їх було троє. То взяли вони у ті дубинки на чоловіка лісти, а я в то никаю, бо він сам, а їх троє у подвір'я. Я пішов до хати, уняла пістолет та дала чоловікові руку. А чоловік їх напудив, вистрілив дві у верх, вони вернулися і пішли. І ще й мене почали там обзором, і один той, другий мене ще покопкав тут, у моїй дворові. Що я покопав тут мене, і обзурними словами мені всякого розказував мені, паскудного. Туди вони вже вийшли, а той Шоні, коли мій чоловік закривав вороту, той Шоні взяв біту та навчив чоловікові ударити, піднімати биту та ударити чоловіка. А чоловік ударив йому. Чоловік закрив ворота. Та вони сіли в машину та пішли. А через 20 минут прийшли сотрудники міліції, забрали мого чоловіка у міліцію. А потім прийшли із Черна Теса. Їх було тут у мене всі сусідки, свідки. Скільки їх було? Зламали мої ворота. Із дубинками, із топорами, із арматурами, чуть мене по двору не вбили. І так мене покопкали, били, що я не знала, і ще тягала, вони взяли мене за волосю та стягали мені з ворота вон. Я кричала, тільки не моя сусідка, вони мене з ворота би стягали, би і знасилували би, тільки не моя тут сусідка. Просто вони увиділи мою сусідку і так мене лишили. Може, що? Вони називалися, що безпредельники. Безпредельники. Що вони літають там біти їх бідні ціни. Вони сплять бідні ціни, що на свалки ходять, забігають з дубинками, з бітами, їх б'ють на смерть. Вони те, що бідні, вони круті там в городі, їм все можна, нам що. Мене чуть не вбили, мене скоро забирало. Скоро.
і в Менкопленці, під уголом лежаємо. А де ти лежав там? Тут у нас в больниці лежаємо. Травматології? Да, там в больниці лежимо. Чуть, у мене легкі стресіння мозку, все позбито. 5 чоловік мене копали. 5 чоловік. А вони сюди приїхали. Коли? Тиждень тому чи коли то було? Та я вже не пам'ятаю, коли за цим 15 14 тепер числа. Тепер у цього місця. 4 дні, 5. А я тиждень, тиждень. Ми поїхали сюди, там позвідати, ну, ко нас бив. А вони вже прийшли сюди з битим, ротонутрами, бити нас. А дядя лише говорить, кого племянька побив? А тот виходить, там желізо тягне, хотім полові дати. А це тримаєш галку. Іди винесем пістолет. У кожного хочу звідси виїжджати. Ще малий відтяг один пістолет. Верю, він з пістолет, він зараз стрільнув, та вони побили геть. А потім десь чоловік 30 біжуть сюди, 40 вбивати нас. Після міліції. Та галі він безпреділ. Безпреділ. В цьому році Виноградові був нами зафіксований трохи більше місяця тому теж факт хуліганських дій з боку одного з громадянина, нашого односельчанина, жителя району Виноградівського, який в стані алкогольного сп'яніння здійснив постріл зі зброї, яка пізніше оказалася, виявилася переробленою для стрільби в з бойовими патронами. Це колишній травмат, який був пророблений для стрільби бойовими патронами, і він здійснив постріл у бік телевізора в кафетерії в місті Виноградів. Нами теж було порушено кримінальне провадження за ознаками статті 296 частини 4, і справа на сьогоднішній день вже знаходиться направлена до суду. Ми допорушили пізніше кримінальне провадження по статті 263, це незаконне зберігання і поводження з вогнепальною зброєю, так як експертиза показала, що це не травматичний пістолет, а перероблений для відстрілу бойовими патронами. Вміняли йому 2 статті хуліганкою і 263-ю, і таким чином направили справу до суду. Вона на сьогоднішній день, напевно, вже призначена для розгляду. Ми знаємо всі сумну статистику, що в зв'язку з подіями на Донбасі кількість зброї у людей на руках збільшилася в рази. І, ну, сказати точно, скільки її є, не можу, бо не маємо таку статистику. Ми особисто не ведемо, а якщо у нас є, поотримуємо інформацію з приводу того, що громадяни можуть володіти незаконно вогнепальною зброєю, чи в даному випадку, бачите, навіть травматичну зброю можна переробити, яка може становити для небезпеку для людей і стріляти бойовими патронами. Такої статистики нема, але якщо є такі факти, то ми однозначно перевіряємо їх, проводимо перевірку, обшука, призначаємо експертизи по тому, що вилучається. На сьогоднішній день, скажу так, ну, можу зробити висновок, що на Виноградівщині не є такого спалаху завезення масово зброї з АТО. Ми говоримо про це. Тобто інформації про те, щоб там у нас по домам лежали гранати або якісь ще серйозніші серйозніша зброя, такої інформації нема. Те, що ми отримуємо, перевіряємо, то на сьогоднішній день нема фактів виявлення на території району, скажімо, або автоматів, або теж тих же бойових гранат чи щось іще. І слава Богу, злочини на території району не скоєно ні в цьому році, ні в минулому, саме зі зброї, яка була завезена з АТО. Саме в районі, ну, можу сказати, що не скоювалися, на сьогоднішній день немає, і поки інформації такої не володіємо, щоб вона десь у когось, скажімо, лежала на зберіганні.